Філософ, який став Богом, як завдяки Конфуцію сформувався унікальний характер цілої нації, життя та вчення великого мудреця та що знають про нього його прямі нащадки, а також сенсації від Валерія Бебика далі у програмі. Вітаю вас, шановне товариство. Великий скіфський філософ Платон вважав, що філософи мають керувати світом. Ми знаходимося в місті Цюйфу, батьківщині великого китайського філософа Конфуція, який втілив цю ідею в життя. Вже 2500 років поспіль вона визначає розвиток китайської цивілізації. Той, хто, звертаючись до минулого, здатний бачити майбутнє, заслуговує бути вчителем. Конфуцій. У місті Цюйфу провінції Шаньдунь дорога до міського цвинтаря Кунлін не заростає ось уже 2000 років. Сюди йдуть вклонитися наймудрішому з людей. Тому, хто вчив правилам життя і завдяки своєму вченню отримав безсмертя. Саме серед цього кипарисового гаю знайшли спокій філософ Конфуцій та тисячі його нащадків. Конфуцій – латинізоване ім'я Кунфудзи. Він виступив з ідеєю того, що людина має бути гармонійною в стосунках з іншими людьми. Саме йому належить золоте правило моралі – не роби іншому того, чого ти не хотів, щоб робили з тобою. І саме цей принцип взаємостосунків старших з молодшими, багатих з бідними, тобто інші різні класи в суспільстві, якраз належить ця ідея конфуціанства. У Китаї святими ставали не пророки з містичним ореолом, а звичайні люди, яких Бог наділив великою мудрістю. Зокрема, так сталося з видатними філософами Конфуцієм, Лао-цзи та Мо-цзи. Сидямоні, Кунзи, Лао-цзи, Мо-цзи. І Конфуція, і Лао-цзи, і Мо-цзи ми обожнили. Всі вони для нас святі люди. Тому ми не можемо говорити, що конфуціанство або даосизм – це релігія. Тому що релігія, вона передбачає існування якоїсь вищої істоти, Бога, якому можна поклонятися. Філософ, якому поклоняються, не легендарна особа, а реальна. І його вчення носить не релігійний, а ідеологічний характер. В храмі, присвяченому Богу, є монахи-служителі, а в храмі філософів працюють звичайні люди. У храмі міста Цюйфу розпочинається дійство – уславлення видатного філософа. Цей ритуал відносить нас у ті часи, коли імператори та високопосадовці досить часто здійснювали паломництво в місто Цюйфу, аби вклонитися давньому вчителю Куну. 555 року було видано імператорський указ, за яким в кожному місті необхідно було звести храм на честь Конфуція і здійснювати там обряд жертвопринесення. З того часу можновладці залишили у Цюйфу цілий ліс зі стел, на яких викарбувано тексти, що прославляють учителя 10 000 поколінь. Батьком Конфуція був чиновник, а матір'ю – наложниця, котра після смерті свого чоловіка через суперечки з іншими його дружинами мусила переїхати в Цюйфу. Нині переважно більшість населення цього міста складають нащадки Конфуція. Їхні імена зафіксовано у родовій книзі, якій вже понад 2000 років. Один з них – Кун Сянлін, нащадок філософа у 75-му поколінні. Він цілком погоджується з китайським прислів'ям про те, що окрім їжі та одягу, кожній людині потрібен Конфуцій. Ідеологія Конфуція охоплює багато сфер життя, наприклад, філософію, політику, юридичну та освітню сферу. Майстер по дереву Кун Фанбяо – нащадок Конфуція у 74-му поколінні. Майже всі його роботи – присвята великому предкові. Те, чим я займаюся, це різьба по дереву, але найголовніша тема для мене – це, звичайно, зображення Конфуція. Оскільки я його нащадок, це надихає мене і допомагає в роботі. Сенс буття Конфуцій вбачав у гармонії та рівності між людьми. І Кун Фанбяо відчуває на собі відповідальність за поширення світом цих моральних ідей.
Конфуціянстві існує 5 чеснот. Це любов до ближнього, справедливість, виконання ритуалу, мудрість та вірність. Тому я з дитинства розумію, що спочатку необхідно стати гідною людиною, а вже потім присвячувати час справі. За цим принципом я і займаюся мистецтвом. Князівство Лу – місце, де народився майбутній філософ. Тут Конфуцій розпочав політичну кар'єру. Спочатку був чиновником, вів облік зерна, згодом – відповідальним за тваринництво у князівстві. Конфуцій жив у часи руйнування патріархального суспільства і занепаду імперії Джоу. Влада імператора стала номінальною, а на місце родової знаті прийшли правителі невеличких князівств, котрі оточували себе корумпованими чиновниками, які не мали відповідного рівня культури і знань. Всі ці перетворення у державі Конфуцій сприймав надто болісно. На думку Конфуція, якщо існує така можливість, необхідно робити кроки до виправлення суспільства. Якщо це не стається, тоді необхідно повернутися до природи. І цим його ідеологія схожа на вчення Лао-цзи. Переконавшись в тому, що не може вплинути на ситуацію, він залишає державну службу і вирушає разом зі своїми учнями подорожувати країною. Саме учні Конфуція на основі лекцій і висловлювань мислителя пізніше складуть книгу «Лунь-Юй» – «Бесіди і судження». Конфуціянство приділяє увагу морально-етичному боку. Необхідно бути відповідальним та добрим до інших. І ще дуже важливу роль відіграє освіта. Під час свого ходіння в народ Конфуцій вчить своїх учнів та намагається переконати регіональних правителів розрізненого Китаю в необхідності чесного служіння громаді і справедливого управління державою. 60-річним Конфуцій повертається в Цюйфу, займається філософією і педагогікою, систематизує і редагує літературну спадщину минулого – книгу пісень і книгу змін. Конфуцій висунув патріархальну концепцію держави, де влада імператора подібна до влади батька. Конфуціянство заперечувало участь народу в управлінні державою, проте пропагувало громадянський мир і злагоду. І через 300 років після смерті учителя конфуціянство стає офіційною ідеологією китайської держави. За цими ідеалами і розвивалося китайське суспільство з часів Конфуція. Нові сенсації від Валерія Бебека про те, що поєднує китайського філософа Конфуція та античного мислителя Платона, дивіться далі. Приблизно в один час із Конфуцієм в Європі жив і творив античний мислитель Платон. І ось сенсація від професора. Валерій Бебек переконаний, що Платон походив з території античної України. І його особистість має багато спільного з особистістю Конфуція. Приміром, і Конфуцій, і Платон намагалися вибудувати модель ідеальної держави на патріархальних засадах. Не знайшовши підтримки на батьківщини, вони обидва вирушають у подорож, аби переконати місцевих правителів у необхідності створення ідеальної держави. Обидва у віці 60 років повертаються додому і засновують свої філософські школи. Чи не забагато збігів, запитує професор. Можливо, Конфуцій і Платон – це одна і та ж людина, яка встигла побувати і в стародавньому Китаї, і в античній Україні. Звичайно, це лише гіпотеза, але достовірно одне. Великі мислителі часто мріяли про ідеальний образ держави, побудований на ґрунті патріархальних цінностей. Після утвердження у другому столітті до нашої ери конфуціанства як головної ідеології розбудови китайського суспільства, головним принципом китайської мрії стала теза – отримати освіту і стати чиновником. Останнє за Конфуцієм передбачало можливість скласти іспити державного службовця і, відповідно до отриманих результатів, претендувати на посаду чиновника. У Конфуція є такі слова: «Треба бути чесним, відповідальним, добрим до всіх». Його послідовники чинили саме так. Таким чином формувався характер усіх китайців. Ця велика китайська мрія і стала основою соціальних ліфтів, завдяки яким найбільш здібна молодь могла просунутися у своїй державній кар'єрі, незалежно від соціального походження.
Конфуцій був дуже скромною і порядною людиною. Проте це не завадило йому зробити непогану політичну кар'єру, дослужившись до посади міністра у князівстві Лу. Проте головне досягнення Конфуція – створення власної філософської школи, яка кардинально змінила тогочасний китайський світ. На надгробку філософа Конфуція викарбувано такі слова: «Найдосконаліша людина та перша вчитель – наш мудрець Кун». Він намагався пізнати природу життя та винайти ідеальну модель держави. Конфуція почав Кілу питати: «Учителю, що значить небуття?» Той відповів: «Як можемо ми знати, коли не знаємо, що таке життя?» Він вчив жити правильним моральним життям та поважати старших. Проте навіть такий мудрець зізнавався, що знає далеко не все.